Те, що держава може потратити на одне авто, я за ці кошти можу купити там умовно 4 авто. Початок був з мінімального. Якось товариш написав, чи можеш допомогти з Starlink. Мене кинули на 20 тисяч гривень. Ці люди, як виявилось, потім працюють за кордоном. Ми їх знайшли через співробітників СБУ. Число волонтерів просто в рази зменшилось в порівнянні навіть з минулим літом. А хлопці просто пишуть, там ти передавав зарядні станції, немає ні станцій, ні хлопців. Прилетів КАП, позиції немає. Вітаю! Це «Плюс-плюс» подкаст на Громадський ток. Я його ведучий Сергій Гнезділов. Сьогодні вечір четверга, черговий випуск «Плюс-плюс» подкасту. Дякую, що залишаєтесь з нами. Сьогодні в студії у нас Дмитро Гуменчук. Це волонтер, з яким ми будемо говорити про основні проблеми волонтерського руху в Україні станом на зараз та як він дійшов до такої житті. Вітаю. Вітаю. Пане Дмитро, чим ви займались в момент, коли почалось повномасштабне вторгнення в Україні? Та, мабуть, жив, як і всі українці, безтурботним життям до повномасштабного вторгнення. Планував життя, ставив цілі, працював, сім'я, у мене донечка, дружина. І було достатньо круте хобі. У мене була своя міні-футбольна команда, яку я розвивав. Це молодь, в яку я вклався в свій час. Були дуже гарні результати, але повномасштабна війна все перекреслила, на жаль. І команди зараз більше не існує. І з того часу, почав себе шукати в чомусь іншому і прийшов, можна сказати, до волонтерства. Угу. Як це прийшло? Як це сталося? Насамперед хотілося бути корисним війську, так як не воював. Воювати було бажання, але були певні обмеження, можна так сказати, по здоров'ю, вони лишаються. І так вийшло, що пішов у волонтерський рух. Просто так сидіти нереально було, дивитись на ці всі події, які розвивались достатньо інтенсивно в країні. Тому знайшов себе саме в волонтерському русі. Початок був з мінімального. Якось товариш написав, чи можеш допомогти з Starlink. Сказав, так, звичайно, можу. У мене там невелика аудиторія, скажімо так, в соцмережах, але дуже багато мене людей знає по професійній моїй діяльності, можна сказати. І живу я на 2 міста, це Луцьк, я звідти родом, і Київ, так як вже давно сюди переїхав. Достатньо велика аудиторія знайомих, можна сказати так. Тому цей Starlink, в принципі, там за кілька годин закрився, мені це так, сподобалось, і після того почав допомагати товаришу його бригаді. І вже після того, коли показав ефективність свою, пішли запити, скажімо так. Вже навіть самі військові просто радили як волонтера один одному, саме мене. І з того часу, в принципі, масштаби тільки зростають. Дуже часто кажуть, що волонтерський рух – це реакція суспільства на те, що не допрацювала держава свого часу. Чи можете ви з цим погодитись, чи у вас є власна думка з цього приводу? Є, мабуть, власна думка, бо я вважаю, що держава не може забезпечити військо абсолютно всім. Візьмемо навіть до уваги просто автомобілі. Це розхідний матеріал. Держава не може покрити ту кількість авто, яку потребують хлопці там, на фронті. Автомобілі дуже потрібні, насправді, бо це і евакуація поранених, це і підвоз БК. Багато дуже можна де, скажімо так, застосувати автомобіль. І, на жаль, так склалось, що сучасна війна – це дрони і артилерія, воно знищується все дуже швидко, і автомобілі постійно потрібні військовим. Вважаю, що, на прикладі авто держава не може забезпечити ту кількість автомобілів, яка потрібна хлопцям, скажімо так. Тому, на мою думку, держава повинна забезпечувати, перш за все, зброєю, БК і так далі. Оце саме основне, це те, чого не можуть провести волонтери, скажімо так. А все інше, можу сказати, що в нас немає проблем у війську точно з забезпеченням по харчуванню. Скільки там запитую, і є фонди, які готові допомагати. Більшість хлопців навіть відмовляються отримувати харчову допомогу саме. Бо кажуть, ні, у нас військо все повністю забезпечено. Є винятки, так, возимо, передаємо, але це поодинокі випадки. Але тим не менш, невже держава не може, наприклад, закласти певну суму грошей, 2 мільярди гривень умовних, так?
для того, щоб забезпечити на певний час Збройні сили цими євробляхами, тими ж, які женуть волонтери. Ну, я не думаю, що у нас держава настільки бідна, що, наприклад, якусь суму вона тратить на єдиний марафон новин може, а на машини не може, наприклад. Єдиний марафон – це взагалі окрема тема. Не дивлюсь, жодного дня і не дивився насправді. Що стосується держави і автомобілей, мені важко сказати, але мені здається, що держава не може закуповувати БУ авто. Там є якісь певні програми, мені важко сказати з цього приводу. І тому навіть якщо держава закладе певну суму на автомобілі, вони будуть набагато вищої ціни, скажімо так. Ну, те, що держава може потратити на одне авто, я за ці кошти можу купити там умовно 4 авто. Ну, на жаль, це не кошти держави, а людські кошти, які потрібно збирати, мотивувати людей додатково для того, щоб ці донати збирались. А це на сьогоднішній день, так, це важко, але воно ще поки що якось працює, стараємось. А є люди, які і донатять, здавалося б, але коли, наприклад, їм кажуть, а чому ви не мобілізуєтесь, ну вам прийшла повістка, вони кажуть, ну я ж доначу, я ж щось роблю. Чи зустрічали ви таких людей? І що ви про це можете сказати? Не знаю, бо я особисто таких людей не зустрічав. Ну, скажімо так, в моєму оточенні, мабуть, таких людей немає. Можливо, вони, знову ж таки, за спинами говорять. Мало хто хоче говорити людині, там, чи військовому, чи волонтеру, от такі от відверті речі. Бо може бути не зовсім приємна реакція, скажімо так. В якихось своїх там оточеннях, можливо, є такі розмови. Я особисто не зустрічав таких людей. В цілому цей конфлікт, коли суспільство про це багато хто говорить останнім часом, що суспільство воно розкололось на волонтерів, людей, які донатять військових, і на людей, яким абсолютно байдуже на цю країну. І ми продовжуємо існувати на цій території оцим соціумом таким полярним. Як нам далі бути взагалі з цим? І чи можливе це примирення і відновлення якогось діалогу між цими двома світами? Я думаю, що примирення важко сказати, що може бути там якесь примирення. Я думаю, що ці люди швидше за все зрозуміють, наскільки важливо було раніше почати включатись в процес, якщо, не дай Бог, війна дійде до них. Ну, це я так вважаю. Просто, наприклад, взяти ж там той самий Західний регіон. Я звідти родом, я з багатьма спілкуюсь. Я приїжджаю туди, ну, війною там не пахне. Там все добре, там люди собі спокійно живуть життя, вони не думають про те, що відбувається. Навіть ті ж самі прильоти, туди менше долітає, слава Богу, цих ракет-шахедів, і люди не відчувають просто, що таке війна. Коли ти приїжджаєш, умовно кажучи, на схід, заходиш на заправку, запитуєш в працівника, як ви тут, взагалі, яке у вас життя. Ну, просто цікаво почути від людини, яка живе в безпосередній близькості до фронту, і вона каже, одна надія на військових. Раніше ми переживали, зараз ми просто живемо у відчаї. І мені здається, що люди, які не відчують на собі, що таке війна, вони не переконають, ну, самі себе навіть, просто наскільки важливо допомагати. Ну, ми говоримо про саме цей шар суспільства, який чомусь віддалився від всіх інших і менш ефективно себе поводить, скажімо так, в такий визначальний час для нашої країни. Плюс-плюс подкаст збирає на FPV-дрони для 56-ї Маріупольської бригади, бійцем якої я є. Не забувай донатити, бо цим ти наближаєш нашу перемогу. Чи є якісь проблеми законодавчого ж типу наразі у волонтерського руху? Тому що були якісь певні ініціативи, я за ними не слідкував, щодо там більш жорсткого контролю за волонтерами. Чи не заважає зараз законодавство, чи не обмежує зараз держава волонтерів у їхній діяльності? На жаль, да, є волонтери, які заробляють, скажімо так, на війні.
створюють фонди, заганяють автомобілі і просто потім ці автомобілі продають на OLX, ну, умовно кажучи. Наскільки я знаю, наші служби цим займаються, і є випадки навіть, скажімо так, коли волонтера, з яким я повинен був співпрацювати, ну так склалось, що доля нас розвела, але я хотів в нього купити авто. Добре, що нічого не склалось. От його притягнули до відповідальності, цю особу. Наскільки мені вже потім було відомо, я бачив статтю в інтернеті, що ну, якби ним займалися спецслужби. І таких випадків, я думаю, чимало. Просто, можливо, я там про всі не знаю. Але це заважає. Звичайно, це заважає. Тому що, ну, як можна наживатися на святому, як то кажуть. Ти працюєш умовно не з волонтером, не з фондом, а з баригою, і він тобі там ставить ціну за авто завищену. Ти як людина, як волонтер не знаєш, де більше взяти, ти будеш купувати це авто, в тебе немає виходу. На сьогоднішній день, слава Богу, я знайшов людину, яка ну, там, допомагає і нижче ціни ринку, мені ці авто приганяє з Німеччини, ми співпрацюємо, все прозоро, все відкрито. Поки що питань, скажімо так, не було з боку держави про мою діяльність, бо все прозоро. Спочатку повномасштабного вторгнення дійсно волонтерський рух він набув величезних таких обертів, але станом на зараз скажуть, що донатів менше. Це правда? Донатів менше, і можу навіть коротеньку історію розповісти про волонтерський рух. У мене була ситуація. Заїжджав на одному з блокпостів в Донецьку область, зупинили там працівники СБУ, поліції, військові на перевірку, стандартна процедура. Ось, ми приїхали і поверталися вже назад, нас знову зупинили. Ми вже якраз всю гуманітарну допомогу віддали, яку мали там в різні бригади. І хлопці запитали, чи є в нас газові балони. В них просто не було навіть чим підігріти води, бо їм дали дуже слабкі генератори. Говорю, ну газові балони були, ми, на жаль, віддали. Кажу, буду повертатись назад, відвезу вам генератор. Вони так здивувались, типу генератор. Говорю, ну чому б і ні? Щось придумаємо. І я в ході розмови працівника СБУ запитую, наскільки багато волонтерів, це було десь буквально місяць тому, наскільки багато волонтерів зараз взагалі проїжджає крізь вас? Мені просто цікаво для себе було. Він сказав, що число волонтерів ну, просто в рази зменшилось в порівнянні навіть з минулим літом, якщо взяти цей період. Набагато менше їздить волонтерів. З приводу донатів, можна сказати, десь так, десь ні, в моєму випадку. Мене люди знають, я звітую і показую свою діяльність прозоро. Все, що я виконую, я стараюсь там до копійки ну, якби відзвітувати, тому люди мені довіряють, за що я їм дуже вдячний. І можу сказати, що ефективність поки що моя як волонтера не впала. З початку війни ви працюєте самостійно, чи це якась команда ваша, ну, з якою ви разом це робите? З початку війни я почав це робити один. Було в мене кілька товаришів, які намагалися допомагати, але там не зовсім приємна ситуація, скажімо так, з ними сталася. І продовжив далі один розвивати цю всю історію з волонтерством. Ну, просто невеличка підстава вийшла по автомобілю, який ми обслуговували, він там недообслужився, і я вирішив, що краще я буду тримати все під своїм контролем на той момент. Зараз вже є команда, можна сказати. Це війна відкриває нових людей, скажімо так, і показує, хто є хто з старих людей. Тому оточення, можна сказати, повністю змінилось, і на сьогоднішній день є дійсно дуже крута команда людей, які на своєму місці, кожен знає свою роботу. От у мене там, наприклад, хлопці, один там, можна називати ім'я, там Влад Безкоровайний, він фарбує безкоштовно автомобілі. Там Віталій Дібаєв, він безкоштовно їх обслуговує з технічної точки. Я просто збираю ці кошти. У мене є там Віталій Крупський, який допомагає купити по гарній ціні за кордоном. Є фонди, з якими я співпрацюю, зокрема, це фонд «Крила незламності», які завозять ці всі автомобілі. І кожен просто знає вже своє ну, якби, завдання, і кожен його виконує. Свою роль та і певну частину свого часу. Саме так. І мені набагато простіше, бо я не трачу свій час на це. В мене є люди, які мені в цьому допомагають. І що стосується команди, раніше один їздив в сторону фронту передавати ті ж самі автомобілі і гуманітарку. На сьогоднішній день є люди, які спробували один раз і хочуть далі, бо це затягує. Затягує, бо вони бачать, наскільки важливий їх внесок, скажімо так, в цю всю історію. От, бачать військових, які приїжджають на зустріч,
це завжди дуже приємно. Словами не передати те, що ти відчуваєш, коли ти зустрічаєшся з нашими воїнами, які дають відсіч окупанту, вони виїжджають до тебе, стараються бути зовсім іншими, мені здається, людьми, відкидають все те, що вони переживають, видихають на хвилинку і просто показують те, які вони є насправді. І ти це відчуваєш, проникаєшся цим, і воно насправді дуже сильно затягує. Так як ми зібрали, щоб поговорити про проблеми волонтерського руху, скажіть, будь ласка, чи були випадки недоброчесного волонтерства, про які ви знаєте, і як з цим боротись? Особисто стикався з однією, можна сказати, такою проблемою, і я знаю, що вона поширена. Чому? Бо багато є шахраїв, які кидають військових, волонтерів, просять якісь певні завдатки там за будь-які товари, ті ж самі автомобілі під пригон. Як тільки починав працювати в волонтерському русі, в мене була така історія. Мене кинули на 20 тисяч гривень. Ці люди, як виявилось, потім працюють за кордоном. Ми їх знайшли через співробітників СБУ. Ось, і вони, це все просто було дуже швидко. Поруч зі мною був військовий, йому треба було на наступний день їхати в Бахмут. І він каже, хто військового кине? Я говорю, рись, кинуть, повір. А він, та ні, давай спробуємо, кидай, нехай. Вони нам скинули всі документи свої, все. Ми не додумались подзвонити онлайн просто і побачити цих людей там по відеозв'язку. Ми їм довірились і вийшло так, що ми поїхали з Києва в Шегині, в Львівську область, на кордон зустрічати авто, а зворотнього зв'язку вже просто не було. Ця ситуація навчила, і після того, я передивився зовсім повністю своє відношення до цього всього. І зараз жодних завдатків, наприклад, жодних передоплат я не надаю нікому. Якщо людина не хоче працювати так, тоді я просто шукаю інших людей і працюю по-іншому. Вони привозять, наприклад, ці авто, я вже потім з ними розраховуюсь. Якщо на прикладі автомобілів. Така була прикра історія. Так що більше не скажу, що я стикався з чимось схожим. А що тоді говорити про те, що, в принципі, у нас багато хто донатить. І це великий прошарок суспільства, який розуміє, що дійсно потрібно давати певну частину своїх коштів на те, щоб армія продовжувала існувати, і не просто існувати, але й воювати повноцінно. Як бути з людьми, які кажуть, що я донатити не буду, тому що я, наприклад, плачу податки, або ще таке. Ви стикались з таким, чи знаєте про такі? Я знаю таких людей особисто. Особисто ніхто мені в обличчя такого ніколи не казав. На жаль, за спинами такі розмови є. Я не засуджую. Хотілося б просто, щоб всі були свідоміші, скажімо так. Тоді б ми б мали набагато більше можливостей. Як волонтери, як військові, і так далі. Але це вибір людини. Я не знаю, як змотивувати людину, як до неї достукатись, якщо вона не хоче цього робити. І, в принципі, я не можу на це ніяк повпливати. Я просто показую ефективність своєї роботи. Я працюю вдень, вночі я їду до хлопців, віддаю машини, щоб повернутися вдень. І там можна було швидше повернутися на роботу, працювати. Так само доначу, як і всі інші люди, не дивлячись на те, що я волонтерю і трачу свій час, втрачаю дохід через те, що витрачаю свій час на волонтерство. Але тим не менш, я розумію, наскільки це важливо. Волонтерство – це ж не тільки про військо і військових, про допомогу їм. Це і допомога жителям прифронтових територій, це евакуація людей з обмеженими можливостями звідти, дітей в першу чергу. Чи достатньо уваги приділяються саме цій версті населення, яка так потребує волонтерської допомоги зараз і так потребує підтримки через зруйновані хати і життя? Чи достатньо дійсно сьогодні в Україні приділяється цьому уваги? Чи, можливо, фокус уваги все ж таки зміщено більше в сторону війська, як найважливішого такого чинника волонтерства? Я думаю, що так. Перш за все, це військові. Це люди номер один в країні. І ми чітко розуміємо, якщо не буде військових, якщо не буде належної підтримки, просто все рухне, і тоді будуть великі проблеми в країні, і, скажімо так, окупант дуже далеко зможе просунутись. А що стосується цивільних, я не знаю, я не працюю з цивільними, хоча в ході того ж волонтерського руху є
теж чимало запитів. Є навіть просто там цивільні, які звертаються, бо бачать, що ти займаєшся волонтерством. От в мене є випадок там з Хмельницької області, багатодітна сім'я, допоможіть, нас там нема житла, там і так далі. Ну, я допоміг їм там харчами, наскільки зміг, тобто моя аудиторія це все зробила. Але я не можу там відкрити збір, умовно, їй на житло. Бо я більше спрямовую свої сили і свою там енергетику все на військових, бо я розумію, що це насамперед більш важливо зараз, бо в цієї людини може не бути життя, не то що житла, скажімо так, якщо не буде військових. Тому вся зараз увага, особисто моя, на військових. І мене особисто теж не вистачило, наприклад, на всіх. Ну, типу, там, на цивільних і так далі. Я абсолютно це розумію. Так. Бо дуже багато запитів від військових. Ну, там, знову ж таки, повторюсь, чим більше ти показуєш свою ефективність, тим більше люди тебе знаходять, тим більше в тебе там, ну, якби є запити від них же там на те, на інше і так далі. Є випадок, коли ти приїжджаєш там до танкістів в одну з бригад, і вони виїжджають і кажуть, я вперше бачу волонтера за там 2 з копійками роки повномасштабного вторгнення. І він просто дивується, що нічого собі, там волонтер до нас доїхав. От. І як я можу в цей момент розпиляти себе там на цивільних? Є, мабуть, просто волонтери цивільні, які більше там займаються евакуацією, поселенням цих людей з прифронтових міст десь глибоко-глибоко в тил і так далі. Але я цим не займаюся. А взагалі знаєте такі програми чи таких волонтерів, які займаються цивільними? Я стежу за одним таким волонтером, це Денис, голландець, багато, мабуть, хто його знає. Ось, він евакуює з прифронтових міст, скажімо так, цивільне населення, теж ризикуючи своїм життям, бо він їздить просто ну, надзвичайній близькості до бойових дій. От, особисто я не знаю, просто слідкую за ним. Я зрозумів. Так, але сказати, що я знаю багато таких волонтерів, на жаль, ні теж. Добре, а якщо все ж таки подумати про те, що якби вчасно, наприклад, держава відселяла цих людей наказом, да? Ну, тобто законом, ну, на законодавчому рівні, якби відселення цих людей відбувалось там при наближенні фронту там 10, наприклад, 15 кілометрів, та? Якби робилась ця буферна зона, та? То чи потрібно б взагалі було цьому голландцю їздити їх і витягати звідти? 100% не потрібно було б, але я думаю, що якщо б це було навіть на законодавчому рівні, люди б порушували б закон. Дуже мало людей хоче виїжджати. Навіть на прикладі, нещодавно я був там в Мирнограді за Покровськом, достатньо інтенсивно почав обстрілюватись населений пункт. Ми завозили туди гуманітарну допомогу від мого товариша і його близьким людям. Я запропонував людині евакуюватись, у нас була така можливість. Ну, просто вже в ході того, що ми там знаходились. Вони відмовились. Вони хочуть залишатися на своїх місцях. І ти цим людям нічого не можеш доказати. Я не знаю, як з цим боротись теж. Знову ж таки, може це через відсутність державної програми по розміщенню цих людей, чи про, ну, коли є примус, там ми маємо дати альтернативу цьому примусу, тобто ви переселяєтесь, але не просто ми вас виганяємо з ваших хатів на вулицю, а, наприклад, тут ви будете жити, поки там не повернуть ті території, які окуповані ворогом, чи щось таке. Ну, я думаю, що якісь державні програми точно існують, бо чимала кількість людей все одно від'їжджає. Тільки проблема в тому, що від'їжджають вони пізно. Достатньо, коли вже їх будинки розбиті, скажімо так, люди більш свідоміше відносяться до ситуації, до свого життя, і тоді вони тільки починають покидати і думати, як покинути своє житло, тим самим наражаючи на небезпеку того ж самого волонтера. От, бо він ризикує своїм життям на той момент, коли він евакуює цих людей. Я думаю, що програми державні існують. Достатньо їх чи недостатньо, мені важко дати оцінку. Але, скажімо так, з точки зору військових і війни в цілому, такі зони потрібні. Бо набагато простіше було б працювати просто військовому, коли він знав би, що там немає цивільного. Ну, це моя така думка. Але як спонукати людей виїжджати звідти, мені важко сказати. Бо мені здається, що це люди, які чомусь прикипіли до своїх домівок і не хочуть їх покидати до останнього. А потім ми знаємо дуже багато ситуацій негативних, коли ті ж волонтери приїжджають, а цих людей вже десь, може, і немає в живих, на жаль.
Плюс-плюс подкаст збирає на FPV-дрони для 56-ї Маріупольської бригади, бійцем якої я є. Не забувай донатити, бо цим ти наближаєш нашу перемогу. Яка найбільша проблема волонтерського руху наразі, на вашу думку? Я думаю, недостатньо волонтерів. Це те, що ми вже особисто, скажімо так, в ході навіть спілкування з військовими дізналися як волонтери, говорю, дізналися як команда моя. Не вистачає в цілому волонтерів, які б могли більш швидше закривати ряд проблем військових. Я можу сказати ще з точки зору там суспільства, можливо, люди трішечки, я не можу сказати, втомились, там, можливо, десь коштів не вистачає на там третій вже рік війни. Не кожен може зараз там стабільно донатити. Я не знаю, яка ситуація в людей там по роботі, які обставини. Важко дати оцінку. Але мені здається, що війна виснажує, ну, зрозуміло, військових це однозначно, але і цивільних теж в якійсь мірі. То, що є дуже багато проблем там з роботою в людей, ну там і так далі. Можливо, і на цьому, скажімо так, можна акцентувати увагу. Ну, зрозуміло, що є ще й інші проблеми, телемарафон, як ви кажете, і так далі. Є речі, які розслабляють суспільство, це там кава в Криму в кінці 23-го року і так далі. Люди слухають, люди думають, о, клас, раз у нас такі вже є там плани, для чого я в цій країні. Я так теж вважаю. Не можна голосно говорити про свої плани. Якщо вони є, треба краще не озвучувати їх, як на мене. Це послабляє суспільство. Тобто дуже величезний пробіл в державній комунікації переріс в те, що суспільство сьогодні розслабло булки. Вважаю, що так. Вважаю, що так. Недопрацювання дуже багато в цьому плані. В минулому до повномасштабного вторгнення, до того, як ви почали волонтерити, ви займалися спортом. Який це був вид спорту та наскільки довго, наскільки професійно це все було? Так. Цікаво почути. Так, був спорт. Це була боротьба, дзюдо, самбо, 9 років професійного спорту. Закінчив кар'єру в 2014 році. І є дуже цікава історія спортивного минулого. Дуже часто на змаганнях ми пересікалися з росіянами. І є випадок, на кшталт своїх не кидаємо, як вони кажуть. 2006 рік, це було в Польщі, Плоцьк. У нас був такий неофіційний Кубок Європи, скажімо так, по дзюдо, де була команда з Росії, з Метищ. І ми стикнулися з такою ситуацією, коли повертали. Зараз просто буде анекдотична ситуація. Іде білорус, українець і молдаван, і бачать, як б'ють росіян. Поляки, місцеві. Матюкатись можна? Так. Ідемо, і кажу я до товариша з Білорусі, його звуть Міша. Кажу, Міш, ну якось нечесно, їх 4, а поляків 7, і росіяни вже лежали на асфальті. І вони їх просто добували ногами. На що він мені просто відповідає, дивлячись на мене, і каже, «Это же русські, пускай піздять». От така історія. Ми підходимо до росіян, яких були поляки. Вони, видно, подумали, що ми хочемо за них заступитись. Почали тікати, ці почали підійматись. І саме головне з цієї всієї ситуації, я підіймаю голову, і член їхньої команди стоїть у вікно і дивиться, як б'ють їхніх, ну там, з їхньої команди, їхніх же ж хлопців. І я розумію, що це ці люди, які зараз, по суті, мої однолітки, і вони на фронті. І вони як раніше своїх не кидали, так і зараз своїх не кидають. От така маленька історія про росіян. Часто приходилось з ними, скажімо так, зустрічатись. Але ніколи не було якихось дружніх відносин. Скільки пам'ятаю себе, свою команду, ніколи не було дружніх відносин з росіянами. Були нейтральні відносини. Дуже часто війна – це особисті втрати і особисті історії про втрату. Чи є у вас те, що дуже сильно болить, те, що ви втратили на цій війні? Так, є дуже багато знайомих, друзів, які загинули, на жаль. Є, які безвісти пропали вже дуже давно. І мені здається, для мене зараз, як для волонтера, це найважче чути, коли гинуть хлопці, яким ти допомагаєш.
На жаль, таких випадків є теж вже дуже багато. Коли мені там хлопці просто пишуть, там ти передавав зарядні станції, немає ні станцій, ні хлопців. Прилетів кап, позиції немає. І таких історій дуже багато. І з автомобілями, і зі всім. Бо це війна, і, на жаль, вона забирає людей. І бувають дні, коли я чую такі новини, я плачу. Це, мабуть, єдине, що мене як там чоловіка заставить зараз заплакати в цей час. Це слабкість чи це навпаки? Я не вважаю це слабкістю. Це просто емоції, які ти не зможеш втримати в собі. Бо тут ти приїжджаєш, обіймаєш цих хлопців, спілкуєшся з ними, а проходить певний час, і ти отримуєш такі звістки. Ці емоції повинні виходити з тебе, бо якщо ти будеш їх накопичувати, можна зламатись, на мою думку. То плакати це нормально? Для чоловіка так. Плакати це нормально. Я підтримую цю думку, насправді. Бо це болить, це дуже болюча історія. Це дуже болюча історія. Вони тобі стають просто як рідні. Ти їх не знав, там, можливо, до якоїсь певної зустрічі. Ти зустрівся, в тебе було там півгодини, година, з кимось 10 хвилин. Але вони настільки всі тобі стають близькими, ці люди. І що втрати потім, втрата будь-якого нашого воїна – це болюча втрата. І там я знаю дуже багато різних історій, коли гинуть наші хлопці. Я не знаю їх особисто, я засмучуюсь, зрозуміло. Але коли ти знаєш цих людей, воно якось набагато важче, скажімо так, дається. І плакати – це нормально. Що каже сім'я, що каже донька? Як часто ви їх залишаєте і чи взагалі вони схвалюють вашу діяльність? І наскільки це важко? Бо ви ж постійно їздите на схід. Цікава історія є. Перша моя поїздка в минулому році в сторону прифронтових міст. Мої друзі, на той момент ще друзі, жоден не підтримав. Всі говорили, куди ти їдеш? Я їхав передавати авто. Всі запитували, куди ти їдеш? Воно тобі треба, нехай вони від'їжджають сюди, забирають. Для чого ти будеш там ризикувати своїм життям і так далі. Ти їдеш в невідомість. І це все буквально було, можна сказати, перед самим виїздом. Люди повинні підтримувати, мені здається. Там склалась інша ситуація. А що стосується сім'ї, дружина – це перша людина, яка сказала, їдь, все буде добре, ми тебе чекаємо вдома. І це дало такий мотиваційний поштовх, ця підтримка спрацювала. Я був впевнений, що все буде добре. Коли ти їдеш перший раз, в цю невідомість дійсно, звісно, що зжимається. Це в будь-якої людини буде реакція, така, скажімо так. Але навіть, скажімо, близьке оточення мало хто підтримав. Дружина одна єдина, хто дійсно ключову роль відіграв, скажімо так, навіть в моєму майбутньому плані, як волонтера. Бо я відчув від неї оцю підтримку. І скільки часу це вже триває, кожна поїздка – це ми тебе чекаємо вдома, ти робиш велику роботу, дякуємо тобі за це. І я відчуваю просто оцю енергію, і вона мене теж заряджає, достатньо потужно, за що я їй дуже вдячний. Які у вас плани на майбутнє є? Плани на майбутнє? Мені здається, плани на майбутнє – це продовжувати діяльність, бо я розумію, якщо волонтера не стане, на його місце навряд хтось прийде. Це до моменту, якщо не мобілізують. Ховатися не збираюсь. Якщо так трапиться і мою категорію людей будуть мобілізовувати, звичайно, що прийдеться ставати. Враховуючи те, що у вас проблеми зі здоров'ям. Так. Так. Розумію. Тому плани на майбутнє – працювати і волонтерити. Мені здається, це єдине на сьогоднішній день. Інших цілей не ставлю. Важко. Ти не знаєш, що буде завтра, війна. Тобто волонтерство стало певним стилем життя вже? Це назавжди? Чи є якийсь поріг, за який ви не переступите? Я завжди казав, що в моєму випадку волонтерство – це поки є підтримка. От поки люди допомагають, підтримують, я буду волонтерити. Відверто признатись, я багато разів хотів зупинитись, бо це важко поєднувати з основною роботою. Я розумію, що в мене є там сім'я, я повинен її забезпечувати, це нормально. Дуже багато сил віддається на волонтерський цей весь рух. Хотілося зупинитись на емоціях, коли ти дуже втомлений, потім ти згадуєш хлопців, які віддають
просто своє життя і всі свої сили на опір ворогу, і ти не маєш права зупинятися. Ти повинен працювати, і я точно буду волонтерити до закінчення війни. Дуже вдячний вам за все, що ви робите для цієї країни. Вдячний за те, що ви прийшли до нас в студію, розповіли сьогодні те, що розповіли. Приходьте до нас ще, продовжуйте свою діяльність. Дякую вам за все, що ви робите. Теж хочу подякувати за наш захист. Дякую вам. Це скоріше необхідність, Ну, чи то тим не громадянський обов'язок. Я Тим так не менш. до цього відношусь. Ще раз вам вдячний за цей ефір. Гарного дня. Дякую.